Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість і дуже цікава тема. І якщо ви думаєте, що ми зараз будемо говорити про вибори в Америці, про Курахова, про всю сраку, яка відбувається навколо нас, хрін вам, друзі, не будемо ми про це говорити. Ми будемо говорити про дійсно важливі речі. Про жінок. Ні, і навіть не про них. Ми будемо говорити про музику, друзі, тому що музика вічна. І музика – це, напевно, найцікавіший вид мистецтва, найтакий, знаєте, найнеосяжніший. Його найскладніше спіймати і помацати руками неможливо. А у нас сьогодні в гостях людина, яка є одним з головних творців, от, скажімо так, не просто музики, а я би сказав, образу і саунду дуже багатьох взірців сучасної, крутої української музики, яка творить обличчя українського народу. Я не побоюсь цього слова, тому що, може, тепер хоч до вас, до багатьох почало доходити, друзі, що коли люди слухають не українську музику, то України тут не буде. Відкрию вам секрет. А ця людина цією музикою займається вже понад 20 років, як музикант, як продюсер, як саунд-продюсер, і, ну, складно сказати, як ще хто. Коротше кажучи, все це про Артура Даніеляна. Вітаю вас, пане Артуре. Вітаю вас, Богдане. Як я? Пафоса нагнала. Ні, ну, я забув додати, друзі, хто такий Артур, просто якщо ви не знаєте. Тобто, його бурна кар'єра починалася як басист в гурті «Карпа» з небезвідомою вам Іреною Карп. Ну, точніше, гурт називався фактично сам. Правильно? До речі, так. Гурт називався фактично самі. Ми потім розробили ребрендинг і писали гурт «Карпа» екс фактично самі, а зараз так. Ми зробили зворотній ребрендинг. Ми повернулися до назви фактично самі і пишемо тепер у дужках екс «Карпа». Прекрасно. Чи не писати фактично «Карпа»? Ну, наше. Не буде і все. Дуже варіант. Чи «Карпа сама»? А, не сама. Ми пішли просто проти оцього тренду, який дуже-дуже мене дратує, це написання українських слів латиною. Ну, це просто тренд ще 20-літньої давнини. Ну, він досі йде, і якось люди взагалі не зупиняються. У нас з цим проблема. Ми досі намагаємося, боїмося дуже робити якісь нові речі, намагаємося йти по проторіній дорожці, як зараз в Голлівуді відбувається. От у нас українська шоу-бізнес – це сучасний Голлівуд. До речі, просто щоб ви розуміли, хто такий Артур, це, наприклад, людина, яка зробила саунд такого небезвідомого гурту, як «Без обмежень», на чолі з Сергієм Тенченцем, що то у нас доведеться наушники, трошки ми їх тихіше зробимо. От. Плюс, це людина, яка робить саунд таких прекрасних проєктів, як, наприклад, як «Фіолет» Сергія Мартиніком, який зовсім нещодавно тут був. Ну, давай ще трошки попіаримо тебе, Артур, з ким ти ще працюєш, розкажи, будь ласка, твої підопічні. У мене дуже багато імен, з якими я працюю, напевно, яких ви і не чули, і, може, ще в найближчий час не почуєте. Це, я люблю дуже коперсатися в молодняку. Ну, це супер. Деякі гурти навіть назви поки що не мають, і ми з ними співпрацюємо. От мені цікаво, в першу чергу, мені завжди музична складова цікава, якийсь образ. От в мене є хлопці з Рівного. Я не знаю, у них гурт називається «Після дев'яти». Це такі ярі фанати альт-рока американського, от всякі там «Лінкін Парк», оці всі штуки. А самі вони виглядають як, ну, тупо пацанчики на барсеточках, в курточках. Клас, це ж прекрасно. І я бачу в цьому цей такий колорит, такий потенціал. У них така проникнута любов'ю, красивим пост-емо-вайбом музика. І при тому вони от такі налисом, такі чувачочки, коротше. І оце от, що пацанчик теж може любити, пацанчик теж може писати гарні вірші. І це прекрасно, як на мене. Ну, 100%. Просто, да, щоб ти, будь ласка, якщо можна, просто поясни суть своєї роботи, бо, знову ж таки, от багато людей, мені здається, не розуміє важливість поняття саунд-продюсер і чому у нас, до речі, з тим гігантська проблема в українській музиці була, і чому от ми дуже часто, до речі, програвали «Русні», тому що «Русня» це зрозуміло, напевно, раніше, ніж ми, чи ні? Виправ мене, будь ласка. Україна взагалі схильна до такої помилки, ми торгуємо сировиною. І навіть в саунд-продюсерстві ми торгували сировиною саунд-продюсерською. До Тілезіна, до той же Шуров був саунд-продюсером альбому «Земфіри». Сюди їхали росіяни за дешевим якісним звуком студійним.
ми торгували замість своїх брендів, замість того, як мед продавати в красивих баночках чи гірчицю, ми продаємо це все в Європу ведрами і бочками, щоб там розливали по баночках. Та сама у нас з музикою історія була. Наразі це виправляється, і нова хвиля музична, ця молодь, вони дуже класні. Прям трохи навіть така мене старчеська заздрість іноді береш. Старчеська. І скільки же вам літ, Артур? Старчеський. 43. А, ну да, в принципі, да, вже пора. За вітушками, будь ласка, заверніть. Да. Ну, якщо серйозно, то от дуже хотілося б з тобою такий певний... Насправді, в мене всі розмови з усіма творчими людьми зараз, зрештою, зводяться до питання, наскільки ж незворотніми є ті зміни, які сталися за останні... Ну, 10 – це забагато, ну, окей, 10, але реально 2-3, от з 22-го року. Тому, враховуючи, що ти все-таки реально починав ще взагалі по великому рахунку, фактично самі, ну, це ще гурт, який можна навіть віднести до кінця 90-х. 99-й рік я почав співпрацю. Тобто це ще, ну, звісно, це вже не ТНМК Тартак. Ну, це бумбокс, наприклад, це хвиля бумбокса, наприклад, там, Ская бумбокс і так далі. Бумбокс трохи молодший все-таки, він початок 2000-х, так. Бумбокс 2003-й, це... да, чи 2004-й. Скай теж молодняками були тоді, так, да, це все-таки більше Тартак та Нок, це цього епохи. Тим більше, що гурт фактично самі, він існував якраз, десь вони почали існування разом з цими гуртами всіма старої хвилі. А я зрозумів. Ну, от тоді тим більше дуже цікава твоя оцінка, скажімо так, давай спробуємо... Ну, скажімо так, оцінити певні хвилі української музики. Тобто, ну, перша хвиля велика, це ясно, там «Червона рута», тра-та-та, 89-й рік, початок 90-х, потім економічна скрута, все пішло по... Окей, потім була оця хвиля, як представником якої є ти. Тобто це, ну, я не буду їх всіх зводити до території А, напевно, да? Але, ну, я маю на увазі, що це був майданчик, де вони там всі з'явилися. Кстати, а ви були в території А? Ні, ми не були, ми в чорних списках всюди. А чому? Ми могли, не дай Бог, десь матюкнутися. А-а-а. Це була все-таки така постпанк історія музична, фактично самі ранні. І тому і цей постпанк з нами завжди. Відчуття, що ми якісь не такі, і якісь от фактично трохи, самі, да. Трохи грязненькі. Да. Йшло з нами, навіть коли ми навіть почали експериментувати з такими стилями, як пост-тріп-хоп, симфонічний поп якийсь. Все одно з нами, можна сказати, клеймо таке на нас було. Тому ми не були якраз такі. Ми були в опозиції до території А тодішньої. Ну, але все одно дуже цікава твоя оцінка, скажімо, цієї хвилі другої половини 90-х, першої початку 2000-х. Чому? Тому що це був дуже успішний час для української музики. Тоді з'явилися Акенерзи, наприклад, з вашої ж по великому рахунку хвилі. Тобто, от яка вона була? І вона ж дійсно захопила українського слухача. Тоді дійсно почали слухати українську музику, я це пам'ятаю. Чому так сталося, от як тобі здається? Чому вдалося тоді? От тоді. Та й вас почали слухати, і досить непогано слухали, насправді. Що цьому передувало? Передувало цьому постколоніальна естрада. Вона досі існує, в принципі, багато у нас представників досі є. А яблука падають, хто її збиратиме? Вінніки, Полякови, це все... Вінніка тоді ще не було і Полякови. Ну, я маю на увазі, це про те, що зараз існує, це все одно ці отришки отого старого естрадного цього. І поява якоїсь альтернативи, якогось от, цікавого. Хамерман знищує віруси, це взагалі на голову не налазило людям. Як... О, да. Там, гурт Дат, гурт Юля Лорд тоді, о, да. Танок Тартак. Так само і ми, фактично, самі. У нас були невеличкі аудиторії, але це люди, які хотіли щось нового отримати. І так, да, це не досить, іноді не дуже вміло було з нашого боку, але це було щось інше. Я думаю, що це якраз через оцю противагу до естради цієї кандової, самограєчної. А от те, що воно було україномовне, розумієш, от мені це дуже цікаво, тому що, ну, тоді Україна була зовсім іншою, це треба розуміти, так. І тим не менше, ну, от, наприклад, всім, ну, ти ж прекрасно розумієш, про що я кажу, тобто для дуже багатьох школьників тодішніх, територія стала, наприклад, такою, і оця музика, оця хвиля музики, з якої ти родом, вона ж стала фактично таким пропуском в український світ. Так, як сам для мене, я вірменин з російським корінням. От, власне. Випив цієї перцовки з дуже україномовним типом, другом Ірени Карпи. Я почав говорити, мене поламався блок у цій розмові. Цікаво. Це було там на першому чи другому курсі в інституті.
Мені все-таки здається, що музика була рушієм. Це mm-hmm. так само могло запросто бути російськомовним. Це навіть якийсь для мене трохи парадокс. Тому що тоді, на жаль, українська мова досі асоціювалася з чимось... Вторинним, сільським. Цим. Це дуже, дуже сильно попрацювала пропаганда mm-hmm. радянська і пострадянська, щоб це було, на жаль. Це теж дуже велика, до речі, якби діра в просуванні концепції українськості. Відсутність піару. Коли, поки росіяни піарили, прямо, mm-hmm. ну, давайте будемо казати, навіть сучасним словом, да, повне говно, але російське, і оцю всю історію, що російське – це столічне, українське – це таке якось вторинне. Навіть Івано-Франківську якісь модні пацанчики говорили російською, тому що це вважалось ого. А наші націоналісти сиділи і возмущалися, а чому воно само, чому люди зроні самі не розуміють, чи що це важливо. Ні, не розуміють, треба було це розкручувати, піарити, вкладати в це якісь зусилля, не кажу гроші. Оцього не було, це могло би статися по-іншому. А чому музика українська, саме україномовна, вистрілила? Мені здається, все-таки рушієм був музичний матеріал у цьому. Тобто це дійсно було цікаве, класне покоління з цікавим матеріалом. Ну, час показав, що так і є, друзі. Вибачте, подивіться на ТНМК, якби на Положинського, на Океан Ельзи і на купу інших імен з цього покоління. Ну, люди досі не слухують, їм є що сказати. Артуру теж, насправді. А тепер переходимо до наступної. До речі, дуже цікаве питання, яке от у мене немає усталеної відповіді, дуже цікава твоя версія. Є конспірологічне пояснення, є ні. От мені цікаво, яке ближче тобі. Коли ти пам'ятаєш десь в районі 2002-2003-2004 року сюди активно почали заходити російські бабки. І це і в медіасферу, і в шоу-біз, які дуже швидко з такою гламуризацією простору прибили нахрен оцю цю хвилю, про яку ми говоримо. І отут у мене є дві версії, мені цікаво, яка ти вважаєш більш правильною. Конспірологічна, що це було осмислено, спеціально, що давайте ми зведемо туди бабки і їх там потім. Або це просто так само получилось, і от воно його... А чому конспірологічно? Прошу. Чому одразу конспірологічно? От, цікава твоя версія. За всі, от весь час існування, навіть, ну, от, путінської Росії, угу. там планомірно вкладалися гроші в просування цього. Бо там, де є мова, там то є територія. Це люба імперія від іспанської, британської, любу взяти, римська. Це завжди так робилось. Вони навіть якусь не придумували велосипед. Вони взяли... існуючу схему, як імперія має розростатися. Битва не за території, а за розуми. І вони, це так і було. Це не конспірологія ніяка. Це направлено так і було. Особливо от, там, в серіали, оце, в телебачення. І нав'язали українцям... Ну, це правда. Це не то, що там щось вигадано. Оцей великий ринок російський. Тобто бабками купили просто банально і все. Зачем українська, а тут російська? Так, огромний російський ринок. Ти можеш їздити рік в турі по Росії, і в тебе місто одне не повториться. В Україні фізично це неможливо, вона менша значно територіально. І я ще помітив це, коли працював з Quest Pistols звукорежисером. Кстати, ще один менталітет. Цікавий момент. Не знав цього, я концертний звукорежисер, це моє таке більш хобі. Мені цікаво іноді це робити. Ну, дуже цікаво. Росіянин сам по собі, менталітет росіянина, це в нього більша схильність до поклоніння. Ага. Він собі створює куміра значно охотніше, ніж скептичний індивідуаліст-українець. Це в них така азійська дуже риса у росіян. І от на цьому навіть. Ти тут на тебе будуть дивитися, ну нормально. А там з тебе будуть зривати одяг, віжжати, і якась бітломанія буде відбуватися. І це ж купує, там, і ще й гроші. Це артиста купує, особливо якщо артист не дуже там собі, там не дуже далекий, не дуже розбирається, поверхневий, це дуже купує. І це купило Ірина Білик, дуже багато артистів. От давно цікаво, бо Ірина Білик от звернула увагу, наскільки це архетипічний образ для української музики. Це один із, це ж українська Мадонна, я серйозно так вважаю. Так, і потім вона втицька перетворилася в російську мову. Просто тому, що типа бабки російські, і тому що не зайшов польський альбом, і в Україні її стали не сприймати. Чому? От, російське обожнювання, це ага. дуже... Для музиканта це наркотик. Для поп-музиканта це великий дуже наркотик. А у нас ще така проблема, особливо в першому ешелоні шоу-бізнесу, ну, взагалі, чим відоміший, популярніший артист, тим більше він, на жаль, відривається від реальності.
Він оточує себе єсменами, людьми, які ніколи його не критикують, не кажуть йому ні. І це потроху те культивує ще більше і більше. Да, це робиться з благими намірами, щоб артист почувався добре себе і творив ще краще, і він це надихає. Але зворотній бік цієї медалі, що людина відривається від реальності. І отак дуже багато відірваних від реальності у нас музикантів, а ще потім ще російський оцей от наркотик цього самого, обажання. Угу. Все це от такий ідеальний шторм, спрацьовує. Тим часом наше з тобою спільне фото щойно сердечком полайкав Альберт Цукренко. Я вважаю, що вже недаремно ти прийшов сюди. Я вважаю Альберта музичним генієм сучасності. Це правда. Коли він в сукні чи без? Він однаково гарний і обожнюваний мною, що так, що так. Ну, я ця ексцентричність, вона мене приваблювала в гурті ХЗВ ще з пісні «Україна чи ми» з піратського зборника, який я почув там в 98-му році чи 99-му. Ну, я йому сказав, що, в принципі, він може, після пісні «Мені набридли Дараси», я готовий пробачити все до кінця життя. Бо просто настільки опукло, от всі мої почуття оформити, це треба було вміти. Ну, там же ж метафоричні вони. Да, там не наступно, не буквально мається. Ну, то ясно, але яка різниця. Просто це великий твір, друзі, повірте. Ладно, повертаючись знову ж таки до етапів української музики. Тут ми підходимо до наступної хвилі української музики, яка, на мій погляд, до речі, не те, щоб найменш вдала, але, напевно, от вона не змогла, до речі, вистрілити так, як хотілося б. Це, напевно, от хвиля початку 10-х. Ну, напевно, назвемо їх інді, чи як українські, і так далі. Тому що, з одного боку, вроді як ці люди попали на 14-15 рік, коли теж був такий вибух цікавості до української музики, але на відміну від 22-го року, він точно не мав такого комерційного проявлення, як, власне, відбулося. Ну, це ми трошки пізніше поговоримо, як зараз. От чи ні? А чи треба це для інді-музики? Як казав Шевчук, рок-н-рол закінчується на першій дев'ятці ці купленій. Типу, коли в тебе появляється тачка, ти вже рок-н-рольщиком перестаєш бути. Ну, от Шевчук хороший приклад, це себе ж самого, тут ти правий абсолютно. Він себе, передуганав. Як він там сказав? Я не вижу убійцю в глазах русского солдата, да? От на цьому для мене Шевчук закінчився після цих слів. Для мене закінчилось це от... Юра музикант, я Юра музикант з Путіним. Це провокація, Юра, це провокація. Ага, да. Юра музикант. Інді-музика, напевно, має бути такою. Тим більше, що особистості людей, які її створюють, це дуже складні і по-своєму травмовані люди. Це їхня творчість, це наслідок такого сприйняття цієї тонкої душі. Люди з тонкою душою не схильні до якоїсь комерційної працездатності. Вони, як правило, вороги самі собі. Це мені один продюсер розказував, дійсно, що от проблеми в нього, в нього все, повністю бізнес-план є, все, а артист просто саботує речі, які він має робити. І ти розумієш, що це от, не от він такий. От музика робить, а чувак не робить. Ну, до речі, по-моєму, єдиний успішний представник у цій хвилі – це Латекс Фауна, напевно, я б сказав, да? Ну, це все одно трохи гумористична штука. Ну, але ж вони звідти, от з того покоління. Тому що без обмежень, да. Це люди, вообще, що, кстати, без обмежень – це взагалі люди з твого покоління, по великому рахунку. Да, кстати, сказати, Фіолет. Це все-таки, напевно, люди, ну ні, це теж, напевно, все-таки з цього, просто вони з'явилися в 2006-му ще. Фіолет – це теж цікавий дуже проєкт, да. Тому що вони постійно шукають, ідеолог і лідер гурту Сергій Мартинюк. Колос. Він меломан дуже великий. Він крутий чувак. І вже. Його смаки міняються з віком. І це дуже круто спостерігати, і от мені з ним дуже приємно працювати, тому що у нас, от ми одночасно зростаємо в музиці з ними, нам одночасно цікаві одні й ті самі речі, і він мені повний карт-бланш дає в аранжуванні, в створенні саунду. З ним дуже приємно в цьому плані працювати. У нас завжди 100% меч в цьому плані. До речі, нагадую, що у Артура і у Сергія Мартинюка, ну ми про це минулого четвер говорили, але нагадаю, щойно на каналі Фіолета в YouTube вийшов їх новий трек під назвою «Обіцяю», який Артур продюсував, так що раджу вам послухати. Друзі, дуже крута робота. Це так, щоб не бути голослівним, щоб ви розуміли, про що Артур говорить. Але якщо повертатись до, власне, оцієї
от хвилі, вона яка була? Що ти можеш про них сказати, про цих людей, от умовно, які з'явилися 2006-2012 приблизно отак, і більше з яких потім, ну, десь під кінець 2010-х? В поп-музиці тоді превалювало російськомовний контент. Дуже багато в альтернативній музиці теж було російськомовних гуртів. Ти приклади мені наведи, може. Гуртів. Ой, да там величезно, тут згадай, ну от я не знаю, лайна будь-якого фестиваля, там не лайна, а лайна П. А то я знаю, зараз почнеться. Ну, якогось 15-го, 16-го року. І скільки колективів з них уже не існують, розумієш? Там хто хоче, там Детачі, там будь-хто. Ну, я не знаю, купа різних. Там, не знаю, господи. А як же ж негативного, що я можу сказати? Багато цих гуртів дуже сильно копіювали своїх кумірів. Тобто західні? Да. Ти правий. 100%. Все-таки сучасна молодіжна хвиля музична, вона більш оригінальна. Зараз ми про них окремо поговоримо. Так. А тоді це було, ну, Детач, це був клон гурту Корм, наприклад. От гурт Скай мені подобався ранні, тому що вони дійсно ні на кого не були схожі. Це була американська музика. Суміш американської музики, але не можна було сказати, що оце. Ти міг трохи цього, трохи цього. І це дійсно, ну, цікаво було це спостерігати, працювати з цим, тому що. А зі Скаєм ти теж працював? Так, да, я перших два альбоми зробив і декілька синглів. Охрініть. Я ж кажу, з Артуром, знаєте, це як енциклопедія музична говорити. З ким він тільки не працював в українській музиці? Офігеть. Кстати, а де зараз гурт Скай? Я не знаю. Я про них давно нічого не чув, до речі. Мені здається, що от вони трохи пішли не по тому шляху музично, вони трохи почали спрощуватися в угоду слухачу. Це взагалі проблема. От включаєш Радіо Рокс, я по перших там чотирьох тактах, по перших п'яти секундах можу сказати, це українське чи ні. Тому що українське, як правило, це дуже просте, дуже примітивне, з усіма атрибутами махрової попси, але з важкими гітарами. Зразу ж так воно кидається в очі, це от бажання догодити. Рок-н-рол не повинен слідувати трендами, він має їх створювати. От це проблема вообще музики української, можна сказати, усієї епохи незалежності України. Ну і да, ми зараз будемо поступово переходити до найцікавішого, те, що відбулося з українською музикою з 2022 року, тому що, напевно, найбільш, от, не знаю, чи ти погодишся, для мене, в усякому разі, найбільш важливим стало те, що поп став українським. От великий поп для дуже широких народних мас. Тобто, вибач, я реально вважаю, що, наприклад, те, що робить Надя Дорофеєва, наприклад, це, ну, я або там, я не знаю, хто ще, господи, боже, як цей хлопець, який є з Вовчанська родом, господи. Барабани, боже, як же його цей... Пивоваров. Артем Пивоваров, я вважаю, що це прям це дуже важливо. Тому що коли це починають слухати не якісь там меломани, а звичайні, просто звичайні люди, які просто з мобілки слухають цю пісню, оце вже є реальна українізація. Для мене взагалі феномен, мені дуже подобається, от, ненависна всім Клавдія Петрівна. А чому вона ненависна? Кому вона ненависна? Ну, непонятно, от якийсь... От, вилізає, це, да? Оце, який оцей, піду, стоплюся у річці глибокій. Там такий висір написав з приводу цього, що він ну, чия би корова мичала? Ні, ти притащив в цю країну кандову махрову попсу, нехай україномовну. Це ти про кого зараз говориш, подожди? Я не пам'ятаю, як його звати. Оце, ну, що то було, мабуть, НЛО, піду топлюся у річці глибокій. Подожди, Миколайчук, що ли? Миколайчук, він дуже... А Миколайчуку Клавдія Петрівна не сподобалась? Він там вообще такий написав полотно, що як це все, типу, погано. Можна я відповім словами свого улюбленого, ну, старпера гурта «Брати Гадюкіни», у якої є блискуча пісня під назвою «117 стаття» і «Безсмертні строки про Миколайчука», яке звучало було там, ну, там про, так сказати, про маленьку там дівчинку, з якою він зустрічався, і там були такі фрази. Вона була зовсім тупа, любила Миколайчука. Ну, що я можу додати до цих слів? По-моєму, Кузя все сказав ще. Красавчик, пророк сучасний. А я якось це пропустив. Тобто Миколайчуку не сподобалась Клавдія Петрівна? Ні, не сподобалась. А з какого хрена, я не розумію? Я спеціально переслухав її всі альбоми, буквально залпом. Я скажу, хочу сказати, це, та, клас, це круто. Це сучасна, класна поп-музика, ще й з глибоким меседжем. Да. От цьому повчилися б у сучасної молоді.
глибину свою, свою тонку душу показувати в поп-обрамленні. І збирати, ну, палат спорту зараз не всі можуть. Не всі можуть зібрати. Да. Не тільки всі можуть завтра. Сучасна поп-музика українська, це прям, я навіть не знаю, як це не завдяки, це от зараз ми про це обов'язково поговоримо. Ми якраз підійшли до, от ми почали обговорювати оцю хвилю 22-го року, якраз ще в паузі Артур дуже правильно підмітив, я з ним абсолютно погоджуюсь, що от 20-й і 21-й рік прямо напередодні широкомасштабного вторгнення, коли оця хвиля умовного там Індії, там чи не знаю, тої хвилі початку 10-х точно пішла вниз, от було чітке відчуття того, що Росія сюди повертається масово. Я пам'ятаю, от символом цього, напевно, був цей нахабний приїзд Басти. Пам'ятаєш, в Київ? Коли тут три поспіль солдата було в цій, господі, стереоплазі, наскільки пам'ятаю. Коли я пам'ятаю, там ходили, там медіа знімали, там просто натовпи, і всі там факи тикали, ну чого тут, ми прийшли на нашу музику і так далі. Потім широкомасштабне вторгнення. От що сталося? От опиши, будь ласка, як цей момент, чому раптом дійсно, тобто, якби не це вторгнення, то все, Росія б знову все окупувала тут культурно і ніяких шансів би не було. Тоді дійсно була відсутня легка поп-музика. Угу. І от щось таке ненав'язливе, що можна слухати фоном, чого зараз дуже багато. Угу. І молодь особливо, яка, в принципі, любить там побунтувати щось, по нітакусі, от такі от всі, вона почала звертатися до російської музики як до способу прояви свого бунту проти якоїсь загальної лінії. Угу. Ну і плюс знову, я побачив, знову почали от бабками завалювати Україну. І російськомовний контент, він почав вертатися після 14 року, після спаду хвилі інді-музики, почався плавненький, непомітний дуже, як лягушку варять, що вона сама цього не свідомлює, реванш російськомовної культури. І не було б, ну, почекали б вони трохи ще пару років, пару-тройку. Дійсно, так і було, як Путін собі планував. Це, ну, на жаль, я так вважаю, не безпідставно. Угу. Він таки б заїхав, і Київ за три дня був би. Люди зустрічали б з квітами ці танки. Тому що от плавне оце от боротьба за все ще неокрепші уми українця пересічного, простого, такого, який він там працює, йому не до того, не думати, не до політики, як то кажуть. Це потроху за допомогою пропаганди і піара поверталися ці наративи російськомовні назад в Україну. І повномасштабне вторгнення відсікло це. І завдяки цьому з'явилася нова хвиля української поп-музики. І от тут найцікавіше, тому що з одного боку можна поговорити і оцінити, ну, згадувані там Дорофєєва там і так далі, це які навіть вибачалися, до речі, бо вони якраз російською співали, HBO, ми їздили в Росію свого часу і так далі. Тим не менше, більшість українських зірок, на відміну від таких двох людей, як Павалі, ну, їх тут так. А, кстати, Ані Лорак вже збиралась, пам'ятаєш, в 21-му році приїхати, вона навіть приїхала в Одесу. Я пам'ятаю, в цей, як этот гадюшник називається, їх клуб, цей Аркадія, як він там називається, ну, цей клуб, короче. Да, ці два на березі там є такі, да. В общем, туда, і да. Так, Ібіца, Ібіца. Ну, в общем, да. От давай спробуємо розібрати. Тобто, з одного боку, все-таки більшість українських зірок, і не тільки українських, до речі, зробили вибір на користь України. А плюс з'явилося миттєво, просто, ну, я не знаю, покоління, яке отак, як чортик з табакерки. От як це все відбулося? От розкажи, будь ласка, бо ти, я думаю, як ніхто це можеш пояснити. Ну, я старий ракалига, до мене якби я не працював з поп-музикою цієї хвилі, я скоріше тут спостерігач. Ну, але ти всі, я думаю, ти знаєш. Молодь, ну, от їх дійсно торкнуло це дуже сильно. Угу. Оця історія, ця несправедливість, ця смерть всюди. І це дозволило народитися от новим українським наративом. І це от ми говорили про слово «порічка», ну, яке да. В моєму дитинстві я її обожнював і використовував, але це як так званий рагулізм був. Слово, яке характеризує людину, яка його вимовляє, як якогось там селянина. Дурачка, тебе, да. А зараз завдяки Колі цю пісню про «порічку» співають п'яна молодь на якихось там вечірках через колоночку блютузну.
Як це сталося? Ну, скоріш за все, ну, от обурення. Ну, і російське просто перестали слухати, є вакуум, який тут же заповнили українські музиканти. Ну, розумієш, я бачу, що? Я бачу менше бажання прогнутися і догодити. От реально, в українській сучасній поп-музиці люди менше запарюються тим, щоб от, догодити слухачу, ніж в нашій сучасній рок-музиці. Це дуже прикро і цікаво, насправді, виглядає. Трендсеттери більше в поп-музиці, ніж в альтернативі. Хоча завжди було історично, навпаки, традиційно, воно це навпаки відбувається. Пояснити я, на жаль, напевно, не зможу цьому. Я просто цьому радію, дивлячись на це. А хто трендсеттери головні зараз, от з твоєї точки зору? От... Ну, які задають... та сама Клавдія Петрівна, яка взяла стару добру польку, можна сказати, це перкалаба для попсова перкалаба. Ці баси по слабі долі, оці всі, які от Миколайчук прям ненавидить дуже сильно. Так я скажу, заздрить. Ні, насправді я люблю ці пісні, ну хорошу Миколайчука. Та сама Кола, в якій настільки ціплючі пісні, от можна сказати, це вона зайняла місце Гайтани. У Гайтани дуже ціплючі пісні були. Дуже фонетично ціплючі. Де вона ділася? Вона чомусь от в українську цю сферу не перейшла. Вже вона ж українською співала, до речі. Ну так, вона невеличка, як навіть пісня Марії Бурмаки була в одному, в цьому. Ей, мене їж, мене шоли. Ще класні пісні вона робила на свій час. Так, хто ще? Ну, Дорофеєва. Клавдія Петрівна. Я не буду. Я, чесно кажучи, в мене трохи предвзяте ставлення до людей, які тягнули сюди російську культуру, а тепер вони такі, ні, ну ми тепер Україна. Ну, вона вибачилась. Я, до речі, хочу сказати, до її честі вона вибачилась. Це дуже добре. Треба мати сміливість, і вона це зробила. Тому, я не те, що її там... Не у всіх стало сміливості це зробити. Ну, вона робить дуже якісний, крутий контент, мені здається, зараз. Я не поціновую. Це дуже круто, але я, ну, не буду я... Окей, Пивоваров. Пивоваров, Кола. Хто ще з поп-музикантів? Як так? Клавдія Петрівна. Це ти вже говорив. Да. Ну, я зрозумів. От ця хвиля електронної музики, багато хто них незаслужено ще не вистрілив. Той же Лауд. Мені подобається цей чувак з божественним голосом. Да, він крутий, він дуже заслуговує крутий. Там, ну, просто бути одним із number one в українській, завдяки саме його, ну це просто. Джері Хейл. Джері Хейл, той же Велбой, цей він же тепер благенький. Да, да. Типу, це дуже цікаво, дуже свіжо і не так явно зваровано, вкрадено, як у нас любили дуже робити до цього. Слухай, давно тебе хотів спитати. Ти з Бардашем особисто був знайомий? Так. От мені просто дуже цікаво. Я згадую те, що він робив там 19-й, 20-й, 20-й. Після грибів, звісно, понятне діло. Хоча навіть і гриби. Це не він, звісно, робив один, але ну, тим не менше. Все, що робилося під брендом Бардаша, робив не він. Плюс. Просто, ну, от, я пам'ятаю його інтерв'ю якісь, які він тоді давав. Він же тоді казав, що він, типу, за Україну, там, тра-та-та. І тут приходить 22-й рік, це абсолютно дікуха відбувається, та, яка відбулася, ну, тобто, що це, наркотики, долбадятлізм, what's going on? Він завжди був дуже поверхневою людиною, і більшість речей, які вистрілили, якраз це не було якимось закономірністю, це навпаки було якоюсь випадковістю. Quest Pistols, опять же, такі. Quest Pistols, да. Там... Взагалі, Quest Pistols як зібрались? Вони там хтось на репетицію танцюристів приніс телефон з камерою. Вигашне, ми пофоткалися, там ми виглядаємо як бойсбенд. А давайте ми будемо типа бойсбенд, а ти типа будеш наш продюсер. Тобто це були просто ролі для людей. От дивіться, я продюсер, а це бенд. А чувак повірив в цю роль занадто сильно. Там дуже велика команда була, яка над цим всім працювала. Так, да, дійсно, завдяки, знову ж таки, удачі, це приносило гроші. Тому якраз більше гроші тримали. Це Бардаш був якимось фактором хаосу завжди. Він дуже поверхневий. Він нібито і трохи має смак в музиці. Ну, це танцюристи багато дуже, до речі. Ну, да. У них хороший смак, вони багато що слухали і чули. Але його все одно, він багато що навпаки просрав. Він того ж Дорна просрав. От це, о! Теж хороше Дорн питання. Був підопічним там пару місяців Бардаша, але... До речі, от це теж дуже цікаве питання, тому що, ну, понятно, я абсолютно не відмовляюсь від цих слів, які я казав 10 років тому, що Дорн – це, напевно, чи один з найнеталановитіших українських артистів.
Що це? Чому він настільки по-дебільному себе поставив, так, що він втратив і український ринок, ну і російський, він же типу, теж не зовсім вибрав. І виходить, чувак просто пішов в нікуди. Це що взагалі? Як так? Ну, не останню, напевно, не в останню чергу, це все-таки наркотики. А, от так. Що і у Бардаша, що і у Вані, ну, були періоди. Вінник – це, так, до речі, та сама історія. А, от так навіть. Да. Ця загадкова хвороба Вінника – це ж піар-хіт, щоб ну, це трохи, понятно. Типу, це обурення людей, ага. Яких там сотні ну. Тисяч квитків по Україні продані, і концерти не відбулися із-за його запоїв. Це все... А, от так навіть? Да, ага, цікаво, да. не знав. Ну. Тобто ти думаєш, це не про, ну, і про те, що людина не зробила свій вибір взагалі? Не зробила. Він славутчанин. Славутич – це місто взагалі, це Савок в мініатюрі. Я сам з Славутича, я там звідти не родом, але в мене батько енергетик, він ліквідатор ЧАЕС. Ясно, що Славутич жив. Славутич – це дуже геніальний проєкт, до речі. Це останній вздох видах господина ПЖ в цьому плані. Uh-huh. Це дуже, ну це Савок в мініатюрі. Туди з усього Радянського Союзу приїхали люди. І він от зараз особливо мене лишилися там батьки, і це самі активні, самі пасіонарні поїхали звідти, і там лишився просто от такий закорінілий Савок. І він, а він молодий продукт цього міста. І від, тоді це гурт паранормальних був теж абсолютно російськомовний. Да, да. І він от з нього вийшов як окремий артист. Ну, знов таки, на іглі сидіти, а бажання російської публіки – це... Можна, пробачити не можна, але зрозуміти можна артиста любого, мені здається. Ну, просто так, я не міг не спитати, бо дійсно, ну, от тих, хто не вписалися в цю нову хвилю, хоча і по віку, і по таланту, скажімо, відверто, могли би вписатися. Так, так. Дуже легко могли би, і, звісно, Дорн – це дуже дивна історія для мене. Ну, до менше треба було ходити Дудю на інтерв'ю і ляпати язиком всякою хрінь, ну, якщо це, у тебе голову... А це наслідок от цього ігли, на якій він сидів, ігли бажання росіянам. Окей, і от наймолодше це покоління, яке там з'являлось, там Кажани, діти інженерів, там багато хто. От що ти про них можеш сказати? Які вони? О, я Кажану обожнюю. Кажана я крута, да. Підписаний. Да, да. Мені здається, що це та саме покоління, що і Кола, ага. Але це такий цікавий, якщо Кола – це прям поп-музика. От вона заслуговує звучати з усіх прасок і от ці палац спорту збирати. Да. Кажана – це такий інді-поп. Ти гірка, така як дупова гірка. Інтересна така от з елементами стендапу, але без відвертої комічності Потапа. Чи от, ну, «Латекс Фауна» для мене теж такий дуже більш стендап-проєкт. Там, ну, але вони збирають хороші клуби, хороші зали. І «Карпа» гурт теж – це такий стендап-альтернатива. Теж все такі, якби я не намагався там в силу своєї молодості і якоїсь гарячості переводити в лірику, все одно це був стендап-поп. «Кажана» для мене – це теж стендап-поп, але це дуже талановитий стендап-поп. Це, ну, класно, сучасна от молодь, музиканти сучасні, продюсери, от ті самі, які роблять цей саунд, не дуже цікаво мислять. От, до речі, хто це робить, ці ребята? Ні. Не знайомий, да? Ні, не цікаво, ну, цікаво, але я не знайомий. Що ще, про що хотів сказати, ще ж у нас є електронна музика, так. Андеграундна. І це теж, вона теж... В світі це вже вважається якби цим, ну, хорошим трендом, хорошим смаком. Той же там Річі Хоутін, це бог мінімальної електроніки, він крутить в своїх сетах українських артистів. Цікаво. Дуже багато у нас той же от назви повилітало. Тобто ти хочеш сказати, що у нас ще от такі ренесанси цього? Просто він не дуже помічений на велику публіку. Так, да. Угу. Це не помітно, тому що це клубоспецифічна музика. Угу, там угу. Теж дуже великі суви відбулися. І взагалі воно з'явилося, цього ж не було ніколи. Тобто не просто якісь діджики, які крутять кисет, а реально електронні музиканти. Реальні саме, електронні да? музиканти. Той же там Толкачов, Артбат, угу. Splinter UA. Це цікаво. Дуже цікаві. І це все з 22-го року? Ні, це трохи раніше почалося. Але я так розумію, що все одно вибух оцей почався все одно теж після 22-го, по великому рахунку. Чи ні? От просто мені тут дуже терміни цікаво, чи воно входить в цю хвилю, яка треба виникла. Подивитись, там багато, насправді, хто декілька артистів себе дещо дискредитували якраз такі електронні. Чим? Ну, наприклад, там... Збіжали з країни. А, ну це само собою.
Раз ти вже про це згадав, оце теж дуже цікаве питання. Скажи мені, будь ласка, чи скажімо так, чи прийме колись українське суспільство, бо збіжало багато хто. Там найкрасивіший такий, знаєте, приклад це Хардкіз. З язика зняв. Да. Так от, власне, я до чого веду. Ну, тобто там Віннік, це понятно, я думаю, він уже пробував повернутися, його навіть на його рідній каналі 1+1 Антоніни його там зачмиріли. От. Но чи зможуть ці люди повернутися? Чи прийме колись українське суспільство? Українець має дуже велике серце і дуже коротку пам'ять. Тобто прийме, ти хочеш сказати? Мені здається, ну, на жаль, так. Хоча, напевно, певному остракізму треба... Ну, зараз цей остракізм є, мені здається. Такі речі. Там багато є, там і джинджери, і там, ну, тобто... Коли джинджери, ти... вони з самого початку були. Такі поватньонькі. Ідеологічно звідти, вони всі родом... З Донбасу, так. З Донбасу, так, да, і це... До мене, до речі, взагалі феноменом було і дуже дивно, тому що я, от перша моя тусовка, компанія, ну, крім фактично самих, такі от чуваки, з якими я пив пиво в парку і тусувались, там знімали хати, це якраз музична тусовка Луганська-Донецька. Це гурт «Назад шляху немає», гурт «Бугі-вугі джем слем», «Великолепний Жора та фантастичні майстри». Це всі чуваки. Навіть от гітарист, останній гітарист Тартаку, який от Антон Єгоров, він з цієї теж тусовки Луганська-Донецької, він з Горловки сам. Басіст бумбоксово донедавна, Денис. Тут я вже не пам'ятаю серію всіх. Да, він там з Краснодона з якогось. Цікаво. Дуже, дуже багато людей, насправді, у нас. І вони, там взагалі питань не виникало про патріотизм, про непатріотизм. Вони ще тоді, з цього, з 90-го бородатого року, співали українською, і вони навіть не думали про те, що може бути по-іншому якось в Україні. І для мене це такий був культурний шок певний, коли я взнав про людей зі Сходу, які, типу Бардаша якогось, які пропагують от, цей от русський мір, тягнуть сюди. Це такий дуже для мене був злам певний. Для мене це все одно були люди, які роблять музику в українському полі. Різні є люди з Донбасу, дуже так. Є дуже проукраїнські, є такі. Мені так повезло в бульбашку таку потрапити, Ну, а тепер ми підходимо до найголовнішого питання і, напевно, найтакого, яке для мене найболючіше, тому що, ну, понятно, що це буде залежати від того, як закінчиться наша війна, або на чому вона призупиниться, але наскільки незворотніми, з твоєї точки зору, є от ті зміни, яку принесли 22-й рік, оця хвиля української музики, коли, здається, всі вже, всі, хоча далеко не всі, я впевнений, все одно слухають українську музику, чи не може сюди знов повернутися русня? Особливо, якщо це русня серед релокантів. Тобто, яка не лишилася в Росії, а умовно там яка-небудь там... Хороші руські. Ну, які теж, звалили, вони такі прям, опа, ну ми ж, тут не за війну, там, і так далі. І я просто уявляю собі, як воно знов сюди все попре. Чи Баста, може, сюди теж приїде опять какой-нібудь, хоча він якраз в Росії лишився. От тому мені цікаво, наскільки, з твоєї точки зору, є шанси, щоб вони знов сюди влізуть. Чи вже все? Пройдена ця точка на повернення? Тут питання, вони будуть обов'язково вкладати в це великі гроші, знов-таки, в пропаганду цього всього. Питання, що ми зможемо зробити для цього, навіть на державному рівні. Нічого на державному не зробимо, тоді, як завжди. Тоді, на жаль, напевно, що тут бабло переможе зло. Але ж в 22-му році без всякої участі держави з'явилося от все те, про що ми з тобою говоримо. І, як ти сам кажеш, люди з колоночки вже тепер слухають українську музику найчастіше. І це держава нічого для цього не робила. Так. Да. Взагалі нічого не робила. Да, навпаки, скоріше. Ну, власне. Цікаве питання, звісно. Забороняти? А що ми їх заборонимо? В Ютубі заборонимо їм рекламу купувати? Більшість слухає, але все одно десь я по своєму лісу біля костра чую якусь російськомовну гімну. А що саме? От що вони? От, наприклад, що це? А я навіть не розбираюся в російському. Просто, в сортах лайна. Я не розумію, це важливо, це... друже, тому що одна справа, якщо вони слухають те, що буду вони там... Буду шазамити тепер обов'язково. Завжди. Це по-перше. Я маю на увазі, ну дивись, одна справа, якщо вони слухають те, що вони там 20 років тому слухали, ну давай нам під бутилку. А якщо вони сучасне що-то вишукують, от це вже тоже. Трабл, понимаєш? Це, скоріше за все, знов-таки оцей прояв молодіжного бунту проти системи. Напевно, нам треба робити, нам з тобою треба цим займатися. Ми маємо на державу не упавати, треба зробити українським модним, хайповим. Ну... Тільки що ти лох, якщо слухаєш російську мову, російське щось.
Хороший лозунг. Битва за розум і за душі людей, вона тільки починається. Це факт. Це хороше, це я в заголовок винесу. Битва за душі людей тільки починається. Ти правий. Ми маємо, значить, наш хрест буде це бути от в авангарді цієї війни за розуми. Слухай, а от як тобі здається, понятно, що ті люди, які зараз в силах оборони, музиканти, яким просто хетсов, честь і хвала, там від Андрія Хливнюка, Сергія Мартунюка, Олександра Положинського там і так далі, їх дуже багато. Дуже велике вам дякую, друзі, ви красавчики. Гурт Кейп Код теж, Максим Сікаленко. Їх дуже багато, я низько вклоняюся. Він дуже багато робить от, як на своїй стезі, тому що він дуже розумний чувак, і от так. Він стратегії пише, він дійсно намагається щось зробити. Базара нет, красавчики, просто хедшоф і респект. Але оце молоде покоління, от, і взагалі оця нова хвиля української музики. От мені здається, до речі, найбільша проблема попередніх хвиль, що у них не було громадянської часто свідомості, вони не розуміли своєї відповідальності. А ці розуміють? Ну, тих, з ким я співпрацював, доторкався, бачу, що так, вони розуміють. Це принципове для них питання. І класно, да, що в них багато слухачів, які так само цю принциповість в них переймуть. Це дуже добре. Оце важлива думка. Тобто вони вже розуміють, що, типу, навіть якщо дадуть денюжку переходити на російську, як-то не камільфо, да? Не варто так робити. Бо раніше такої проблеми не було. Дали денег, нормально працюємо. Тут навіть не скільки дали денег, а от дивіться, тут нічого, а тут ого, цілий ринок. Ну, типу того, так. Да. Ринок, оце боротьба. Та я що, я про ринок, я не про це. Типа, це багато хто тоді аргумент буде. Та я пам'ятаю, чому російське, да, там, тому що ринок. Більший ринок збуту, грубо кажучи. Тобто думаєш, наче ця нова хвиля, вони такими вже не будуть? Ні. Вони вже отримують заслужену славу, успіх. І гроші через речі. Будучи принциповими. Це дуже добре. От. І ми маємо підтримувати, купляти їхню музику. Це теж наша, якби, задача. Да, ми маємо, звісно, відсортовувати якесь лайно, там ту же Байрактарщину і все таке. Ну, вона теж потрібна, до речі. З неї народжується. От, завдяки якраз, алмази де знаходять? До? Да, в Бруді. І тому, має бути багато, напевно, цього, щоб на фоні цього були класні такі, як Семисюк, як ви назвали, Байрактарщина. Не віддавай своїх темрів. Байрактарщина здорової людини. Ну, просто Байрактарщина по великому рахунку вже припинилася, давай скажемо відверто, тому що, м'яко кажучи, ситуація на фронті не відповідає більше пісенькам про Ваньку Встаньку і там, типа, Чорнобаївка. Ну, типа, вже не смішно. Що на Радіо Рокс я воно є, да? Іноді чую, да, цю штуку. От. Ну, це просто так, мені здається, вже. Напевно, якісь сайд ефект старих, типу, цих старих бібліотек лишилося. Да. Бо я так, чесно кажучи, такого нового, такої крінжухи, такої, знаєш, з зірця 22-го року вже майже не чую. Ну просто є вона, я вибачаюсь, цей конвейер смерті, який зараз відбувається, яка нахрен, блін, Байрактарщина? Ви про що взагалі? Зараз комусь хочеться посміятися над цим, мені здається, нічого смішного зараз в нашій війні вже немає. Це теж, до речі, добра ознака дорослішання суспільства. Все одно зникає марафон, все одно він з усіх дір, і все одно суспільство не сприймає цього. Вона шукає правду, хоче, в неї запит є на правду. Це добре. На фоні жахливих речей відбуваються суви позитивні. І останнє питання, і найважливіше теж, напевно, чи варто українським музикантам пробувати співати англійською? Хороше питання. Ну, тобто, і пробувати конкурувати там, в американський ринок, там, великий шоу-біз світовий, чи нам би зі своїм розібратися? Ну, по-перше, це має бути якісно зроблено. Це багато проблема дуже. Я навіть відмовляв деяких артистів, коли на Євробачення там до мене приходили, я кажу, співай українською. Ну, це англійською неможливо слухати. Да. Я, до речі, передбачив тренд національних використання власних мов десь на пару Євробачень наперед. Я там не приймав участі в цьому, але я бачив, я собі тішився тим, що я просив артистів, які до мене звертаються, це робити до того, як це стало трендом. Угу. Зроби вони це, в них було б більше шансів там, на відбірковому і там теж. Це цікаво дуже. Тобто ти думаєш, не особливо є сенс поки?
Є сенс в усьому. Є, це... Якщо можеш, звісно. Да, якщо можеш. Якщо ти можеш сенси доносити добре. Тут ми ж, якби, англійська мова – це не тільки вимова. Через те, що чисто з лінгвістичної точки зору, в англійській мові середня довжина слова значно коротша. У них більшість слів – це односкладові слова. Тобто ти можеш більше сенсів напхати, навіть якщо ти перекладаєш свою пісню на англійську, ти можеш ще більше розкритися лірично, ніж ти це зробив в українській. Чисто в тебе фізично більше можливості, більше ти можеш сказати, встигнути за це. На жаль, є приклади дуже прикрі, коли от українську пісню перекладають на англійську мову, і ще менше сенсів там. Ну, я б на місці тих, хто буде слухати це інтерв'ю, дослухався до слів розумного саунд-продюсера, друзі. У мене ще є диплом лінгвіста, так що ну, я не на голову місці. Ну, все, кажу. Бачите, ну, як би, це двойний удар. Так, що на бултеп, так. Дослуховуйтесь, ви можете більше, значно. Це факт. Дякую тобі дуже за розмову. Ну, мені здається, ми так спробували доволі ґрунтовно поговорити зараз про українську музику, що з нею відбулося за останні 25 років, її шлях. І я дуже сподіваюся, що дійсно цю битву за душі, яка точно не припиниться навіть той момент, коли ця війна там зупиниться чи що. Всі мають дуже добре те, що Артур дуже правильно сказав, зрозуміти, що коли затихнуть гармати, треба буде працювати ще втричі більше. Оце треба розуміти. Звільняться дуже чітко. Звільняться куча бабла, да, у нашого ворога, який він кине на пропаганду, да, і на це, да, тому, да, що... Да. Ну... Артур Даніелян, музикант, саунд-продюсер і дуже крутий спеціаліст музиці. До речі, раджу, друзі, якщо ви захочете якусь пісню робити, то це до цієї людини на 100%. Дякую, Богдане. Ти сам дав мені багато харчів для роздумів. Я в шоці, що Андрій Миколайчук проти Клавдії Петрівни. Ще хочу скористатися майданчиком. 21 грудня приходьте на концерт в клуб «Атлас» на ребрендингову групу, фактично самі «Екскарпа». Приходьте обов'язково, друзі. Жару вам трохи дамо. Дякую, що дивилися. До зустрічі. Дякую.